Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати, пропоную вашій увазі проект закону 4958, який відміняє ліцензування експорту і імпорту спирту, алкогольних напоїв та тютюнової продукції, скасовує штрафні санкції за непознання звітів підприємцями, а також скасовує необхідність отримувати ліцензію на оптову торгівлю, якщо вся імпортована продукція реалізується у власній мережі імпортера в роздріб. Про що йде мова? Мова йде про те, що сьогодні оці ліцензії, які я назвав, вони є абсолютно штучними, вони не виконують ані регуляторної, ані фіскальної функції. Ліцензія коштує 780 гривень. Надходження до державного бюджету від неї менше, ніж ті видатки, які йдуть на її адміністрування. Про що це каже? Це каже про те, що це є потенційно корупційний інструмент, який використовується просто для здирництва з підприємців. Тому пропозиція полягає в тому, щоб прибрати ці штучні регуляторні бар'єри. Більш того, я хочу наголосити, що на сьогодні склалася абсолютно неприпустима ситуація, згідно якої багато малих підприємців в Україні, які займаються роздрібною торгівлею в цій сфері, вони вимушені сплачувати штрафи 17 тисяч гривень через те, що вони не встигли подати звіт, який їх зобов'язали подати за два тижні до фінальної дати. Це є абсолютно неприпустимим. Тобто, по суті, уряд таким чином бере своїм наказом заручники малих підприємців. Якщо для когось 17 тисяч гривень – це не гроші, то повірте, що для тих малих підприємців торгівлі – це шалені кошти. Тому ми не маємо права сьогодні не прийняти цей законопроект. Ми маємо сьогодні виправити цю ганебну помилку і сказати слово парламенту в цьому питанні. Тому відміна цих штучних ліцензій, по суті, здешевлення власного імпорту для роздрібних мереж, а також... Будь ласка, дайте 30 секунд завершити. Хвилину. Будь ласка, пану Галасюку хвилину завершити. Дякую, шановна пані Ірина. Тому принциповим питанням є сьогодні прийняття цього законопроекту, бо це є захист інтересів малих підприємців, це є прибирання зайвих регуляторних бар'єрів і це є прибирання корупційних механізмів, які сьогодні не наповнюють бюджет, а тільки створюють підстави для штучного тиску. Я хочу наголосити на позиції Головного науково-експертного управління. Вони пропонують підтримати в першому читанні з пропозиціями. Кабінет міністрів надав висновок, яким підтримує зазначений законопроект з урахуванням певних зауважень. Разом з тим ми опрацювали спільно з Ніною Петрівною Южаніною, з комітетом податковим, подали цей законопроект від комітету промполітики і пропонуємо з урахуванням того, що його редакція відпрацьована, внести його на розгляд Верховної Ради і рекомендувати прийняти його в першому читанні за основу та в цілому як закон. Ще 30 секунд, будь ласка. Ще раз наголошую, що це питання не тільки прибрання штучних регуляторних бар'єрів, а це питання, щоб сьогодні не штрафували малих підприємців на 17 тисяч гривень. Була низка звернень від підприємців, тому просимо сьогодні Верховну Раду висказати свою позицію, підтримати цей законопроект за основу та в цілому як закон. Дякую.